Мрії дітей мають здійснюватися, аби вони могли мріяти знову. Так днями сталося в 14-річного Ігора. Він хоче підкорити велику сцену, сам юний гітарист із Дніпра, який марить музикою і мріє стати справжньою рок-зіркою. І впевнено йде до мети, як хотіла б його мама. Росіяни вбили її більше року тому під час ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Тоді загинуло 46 цивільних. Мрію хлопця зіграти на великій сцені втілили благодійники та музиканти з гурту «Оторвальд». У залі останні перевірки звуку. Кисян, в тебе все? Окей. До концерту українського рок-гурту «Оторвальд» кілька годин. На сцену підіймається ще один його сьогоднішній учасник. Рок. Хоч серед колективу він новенький, досить юний та підозріло схожий на одного з гітаристів. Це Ігор. І сьогодні здійсниться одна з його мрій – виступити на великій сцені та ще й із рок-гуртом. Він схожий на Страуса. Тільки молодший в два рази. Так, Страус Сижика. І він схожий на нього. Дуже позитивний і взагалі не хвилюється. Типу, він рок-н-рольщик. Дуже хвилююся, але десь усередині розумію те, що все буде просто офігенно. Ігорю 14, саме з Дніпра. Вперше гітару до рук він взяв у 10, то була татова, звичайна, акустична. Далі захоплення росло, потреби теж, тож батьки купили йому електрогітару, бо Ігор від музики кайфував. Іноді це просто спосіб вбити время. Іноді спосіб заспокоїти себе та втікти від якихось реальних проблем. Та рік тому просте захоплення стало для хлопця немов рятівний жилет. 14 січня під час цинічної атаки на Дніпро росіяни вбили маму Ігоря. Збросив трубку і через 20 хвилин ракета упала на жилий дом. І маму вбила. Це якийсь кошмар, якийсь сон. Я просто не представляв собі навіть життя без мами. Цими спогадами ще торік Ігор ділився у реабілітаційному таборі «Джен» для дітей, які постраждали внаслідок війни. Його засновниця каже, хлопець дуже тяжко переживав утрату. Коли ми поглиблюємося в травму дитини і взагалі працюємо з нею, то розуміємо, які хобі є її опорою. І от, власне, з Ігорем було визначено, це було неважко, бо він насправді такий дуже фанат музики, він приїхав з гітарою, дуже багато класних спогадів, пов'язаних з мамою, з гітарою. Тому, звісно, було очевидно, що цій дитині музика допомагатиме потім усе життя. Ще у таборі Ігор казав, що мама точно була б більш рада бачити його відомим на великій сцені, аніж якимсь успішним айтівцем. Тож, аби запал до музики не згас, від табору та гурту «Оторвальд» хлопцю подарували нову гітару. Передаємо тобі невеличкий сюрприз. Він казав: друже, привіт, передаю тобі гітару, сподіваюся, зіграємо разом якось на сцені. І обіцянку стримав. Він класний чувак, хоче займатися музикою. В свого часу мене Кузьма підтримав, я стараюся підтримувати молодих пацанів. Мені хочеться, щоб війна не забирала в наших дітей і молодих людей можливість мріяти. Це найголовніше. Фокусуватися на цілі і не здаватися. Банальні речі, але це правда. Зробити ось так, як «Оторвальд» або інші українські рок-гурти відомі – це дуже складно. Це реально один шанс на мільйон, мені здається. Але хто знає, може в мене і є той самий шанс. Добрий вечір. Ми десь півроку тому познайомилися з хлопцем, його звуть Ігор. Людина, яка пережила не дуже приємні штуки взагалі. Він просто класний кіп, який хоче грати на сцені. Зустрічайте. Бажаю вам усім щастя, міцного здоров'я та найголовніше миру. Слава Україні! І тут вже ніякого хвилювання. На сцені Ігор, мов, свій. Поплески лунають чи не найгучніше за увесь концерт. Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», єдині новини.